Відмовився перевозити пільговика? Плати значно більше, ніж раніше штраф. Уряд збільшив санкції за безпідставну відмову водіїв автотранспортних засобів від пільгового перевезення громадян. Тож яке покарання чекає на водіїв? Дивіться далі. 850 гривень замість 136. Відтепер водія громадського транспорту, який відмовився перевозити учасника бойових дій, пенсіонера чи людину з обмеженими можливостями, каратимуть суворіше. Контроль виключно один – це є виклик патрульної поліції, яка має встановити всі обставини порушення і накласти адмінпротокол на водія транспортного засобу, який безпосередньо відмовив у здійсненні перевезення. Додатково будуть проводитися і перевірки спільно з управлінням транспорту, управлінням патрульної поліції, також управлінням Укртрансбезпеки. Кожен з цих структурних підрозділів контролюючих органів має право накладати додатково свої штрафи, здійснювати іншу перевірку щодо правил надання послуги пасажирського автомобільного транспорту, відповідно контролювати якість надання послуг. Прикарпатці сподіваються, що збільшення штрафів таки дасть позитивний результат. Пільговикам, раз є пільги, значить потрібно їх привозити. Не хочуть привозити, значить збільшити штрафи. Пенсіонери мало забезпечені і не мають за що платити. Водіїв треба штрафувати за те, що вони, бо я була свідком, як викидали інваліда-пенсіонера з автобуса, і того я. Хай побільше штрафують, і тоді шофера культуру спілкування з людьми і хай людське ставлення до людей. Випадки безпідставної відмови пільговикам у перевезенні та хамство водіїв є непоодинокими в обласному центрі Прикарпаття, додає посадовець. Каже, скарги від людей надходять як у поліцію, так і в місцеве профільне управління. Ми ці скарги розглядаємо, встановлюємо причини, притягаємо до відповідальності зі свого боку в межах відповідно до наявних діючих договорів. Тобто можуть бути і зобов'язано перевізника притягнути водія до адмінвідповідальності, накладення штрафу, висловлення оголошення догани, а за, скажімо, такі крайні грубі порушення перевізник приймає рішення і звільняє водія. Законопроект, за словами урядовців, спрямований на зменшення випадків безпідставної відмови у пільговому перевезенні громадян, а також відновлення соціальної справедливості та зниження напруги у суспільстві.